як ми називали, пробних ділень для знаходження простоти числа. Алгоритм пробних ділень для знаходження простоти числа. Ну, щоб написати оці оговорки, які ви писали у другому разі, ви можете цей алгоритм не переписувати, а швиденько знайти у себе. Це алгоритм, значить, на вхід він отримує десь натуральне число n. Будемо вважати, що n там більше рівне 4. Ну, якщо воно менше 4, то ми так на нього подивимося, скажемо, що воно просто. Або скажемо, якщо n 2 або 3, то n заведомо просто. N більше рівне 4. Далі у нас цифр. І від 2 до цілої частини кореня з n. До цілої частини кореня з n виконуємо таке. Якщо n ділиться на i, то види n складені і алгоритм зупиняється. Так, я не знаю, чи так можна, чи ні. Тут у нас закінчується цикл. І якщо цей цикл пропрацював, алгоритм не зупинився, що ми тоді виводимо? N плюс N. Чи є цей алгоритм поліноміалом? Чи є цей алгоритм поліноміалом? Скільки операцій ділення виконує цей алгоритм у більшому випадку? Не знаю.
згадайте оте, з чого я починала лекцію. Да? Я вам казала, якщо ви оте запам'ятаєте, як пов'язаний L і довжина L, то ви сюди не потрапите. Я дуже намагалася це зберегти, але не вийшло. Не хвилюйтесь, це майже кожного року. Дуже бажаю, щоб туди потрапити. Але якщо ви вже зараз на ці граблі наступили, то я дуже сподіваюся, що надалі вже на такі ж самі принаймні не наступить. Буде багато інших, тут вже будуть інші граблі. Так, знайшли позначення від проблеми. Ну, а тепер давайте ж все ж таки оцінювати час роботи, який буде. Можливо, він все одно буде полінеміальним, можливо, він буде субекспоненціальним, може експоненціальним. Так, виходить, не більше, ніж оця кількість дімень, а це приблизно, якщо ми згадаємо, як ми n через довжину n виражаємо, 2 в степені довжина n, приблизно от стільки ділень, і це те ж саме, що 2 в степені довжина n пополам ділень. Ну, а ділення вже є полінеміальною операцією, але то вже не має значення, бо якщо ми експоненту на щось помножимо, помножимо на зростаючу функцію, на поліном, то вона експонентою залишиться. Тобто все одно буде експонента від довжини кубу. З отою константою, пам'ятаєте, як ми тут писали константи, це іде верхня оцінка, нижня оцінка. Константа одна друга. Так, всім зрозуміло, чому цей алгоритм буде таким. Експоненційним. Експонента від довжини. До речі, якщо ми захочемо переробити означення експоненційного алгоритму, і так іноді роблять, і отут замість двійки написати «є». Чи може експоненційний алгоритм стати якимось іншим? Він залишиться експоненційним, зміниться тільки оця константа тут. Так? Подумайте, на яку константу, якщо ми оце хочемо записати у вигляді є, щось помножити на довжину n, то як зміниться оця константа у порівнянні з тою? Так, тобто алгоритм пробних ділень є експоненційним. І добре, що він є експоненційним. Бо якби він був полінеміальним, то тоді принаймні криптосистеми RCA, криптосистеми Рабіна, цей генератор еталонний BBS, псевдовипадковий генератор криптографічно сильний, вони тоді не працювали. Так працюють досить успішно. Всі знають, що задача факторизації не розв'язується полінеміальним. Не знаю. А як же ви могли подумати, що факторизація розв'язується, а знаходження дільників розв'язується? Якщо ми можемо за полінеміальний час знайти один дільник, то ми ж тоді і факторизувати можемо? Так, добре, ще якісь питання сюди залишилися? Ні? Тоді переходимо до наступної теми. Скільки в нас зараз? 9.12. 9.12? 20. Добре, якраз встигаємо.